з гранітними надгробками, штучними квітами та хрестами. Так виглядають могили домашніх тварин у Хмельницькому. Несанкціоновані цвинтарі є як на виїздах з обласного центру, так і у віддалених куточках парків та мікрорайонів, констатує кінолог Віктор Болячко. Стихійні захоронення в дендропарку у нас знаходяться, ну і так ось по всьому місту. Це дуже погано, тому що люди неправильно хоронять собак, не на глибину нормально, і це може викликати інфекційні хвороби. Голова громадської організації із захисту тварин СОС Людмила Давидюк переконана, що для чотирилапих в обласному центрі треба облаштувати офіційне кладовище. Люди мають тварин, це члени сім'ї, і коли вони помирають, і вони хочуть дійсно їх поховати так, як потрібно, як вони цього хочуть. Перепоною на шляху до створення кладовища для домашніх улюбленців начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок вважає відсутність вільних ділянок у місті. Проблема залишається відкритою. Місто досить таки щільно забудоване, і наразі земельних ділянок, на яких можна було б облаштовувати кладовище, немає. Наразі коригується генеральний план міста, і управління житлово-комунального господарства в своїх пропозицій звернулося до департаменту архітектури з пропозицією знайти можливість облаштування кладовища. А поки померлих безхатяк утилізують на заводі у Нижніх Вовківцях, що поблизу обласного центру. У Хмельницькому їх підбирають працівники Центру поводження з тваринами, розповідає директор Хмельницького комунального підприємства «Спецкомунтранс» Владислав Кривенчук. 2012 року на полігонах твердих побутових відходів були оборудовані ями Беккера для того, щоб розміщувати ці трупи. Але в 2012 році, згідно рішення санепідемстанції, ці ями законсервовані. У Хмельницький район знайдених на вулицях мертвих тварин везуть через те, що в обласному центрі зробити кремацію ніде, а на будівництво крематорію коштів в міському бюджеті немає, каже Василь Новачок. Що стосується облаштування крематорію, то питання відкрите, і під час проєктування нового притулку для тварин в проєктно-кошторисної документації поки що не передбачено. Тож комунальники радять хмельничанам хоронити домашніх тварин за містом. Наталя Сідова, Віктор Кривий, Олександр Горішевський, Володимир Паламар, Володимир Саприкін. Новини Поділля. Центр.